Андрій Збавдень, військовослужбовець 4-ї окремої танкової бригади, отримав травму коліна під час евакуації пораненого побратима. Скориставшись лікуванням, знайшов час, аби здати кров на потреби військових. А то почалося, і почав донатити кров. От. А потім сам пішов на війну. Тепер прийшов відпустка в мене тут з коліном. Операцію робили. От. Та й думаю, раз я на місці, треба здати. Втім, нещодавно чоловіку провели операцію, а після хірургічних втручань донорство тимчасово заборонене. Тож, каже, прийде наступного разу. А ось його друг Роман Ковальчук – донор зі стажем. В центрі служби крові вже не вперше, каже, нині підтримка військових – обов'язок кожного. Була перерва на протязі, мабуть, десь півтора року назад, то я постійно вже здаю. Ну, звичайно, багато треба поранених крові. Для того і здаю. Директор Рівненського обласного центру служби крові розповідає, цьогоріч з усіх, хто приходить здати кров, майже третина зробила це вперше. По статистиці, то збільшилась кількість жінок в порівнянні з довоєнним часом. І, звичайно, на жаль, є трохи постаріння донорів. Це люди старші 50 років. В центрі кажуть, потрібні усі групи крові, адже забезпечують не тільки обласні заклади, а й прифронтові, де кров завжди в дефіциті. Четвертої мінус мало, третьої плюс, другої плюс, другої мінус, першої плюс. Тобто практично всі групи крові нам потрібні. Мирослава Сидорчук здає кров кожних 3 місяці протягом останніх 4 років, розповідає про власну мотивацію. Для військових поранених. Тому для мене це нічого не вартує, тобто займає декілька там годин мого часу, і здоров'я дозволяє, тому стараємося допомогти, чи можна. Приймають донорів тут з понеділка по п'ятницю з 8 години ранку до 12:30. З собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.